Близько 200 дітей зі Східної України святкували Різдво на Тернопільщині. Школярі зі звільнених міст та сіл Луганської та Донецької областей відпочивали у сім'ях, пізнавали традиції, вивчали колядки. Чим вразив дітей наш край, про це у сюжеті. Сідайте столи та все піли, мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Колядки, щедрівки і море вражень – такий багаж гості повезли додому. Діти зі Сходу України вперше побували на Тернопільщині. Кожен із них із захопленням розповідав, як тепло і гостинно їх зустріли у сім'ях. А ще про чудові місця, де вдалося побувати. Я вже встигла побувати у селі Рекшині. У нас було багато екскурсій. Що найбільше запам'яталося на екскурсії? Мені найбільше запам'яталося, коли ми ходили у музей. Там були різні закам'янелі вужі, там риби різні. Там було дуже багато чого цікавого. Ми були в музеї, в замках ми були. Мені дуже подобалось в замці. Вас тут гарно прийняли? Так. А за домом самою? Ні. Незалежно від віку, усі діти поїхали додому під враженням. Олексій з Волновахи раніше не бував на Західній Україні. Хлопець вперше святкував Різдво, дотримуючись усіх традицій. Тепер мріє, що вдалося їх відновити і на Сході. У нас таких традицій немає, як у вас. Тут набагато як колоритніше все. Тут як набагато краще, і мені це дуже подобається у вас. Хотіли б впроваджувати так традиції українські, відновлювати на Сході? Звичайно ж. Потрібно відновлювати наші традиції українські, як нації, тому що там дуже вже все змішано і нема наших, бо українські традиції вже втратились там. А необхідний досвід для відновлення традицій підростаюче покоління одержало. Адже під час свят гості не лише спостерігали за обрядами і традиціями, а й брали у них участь. Вивчали колядки, долучилися до вертепів. Ми ходили, колядували, і нас розсіляли по сім'ям, нам дуже навіть подобалось. І дуже багато емоцій, непередаваємо це словами. А взагалі вдома колядуєте на Різдво? Ми в сімейному кругу, чисто в сімейному кругу сидимо, теж розмовляємо, пісні теж споємо. Цього року діти зі Сходу святкували Різдво у нас вже вдруге. І це стане гарною традицією. Хочу вам подякувати за те, що ви приїхали до нас на Різдво, за те, що ви навчилися колядувати, за те, що ви навчилися віншувати. І я хотів би, щоб ви це зробили, коли приїдете додому. Завінчуйте, заколядуйте наших солдат, обов'язково зайдіть до них. Добре? Вони там є у вас, обов'язково прийдіть до них, заколядуйте. Я думаю, що це буде найкращий подарунок від вас.